наостанок новини спорту. Дві бронзові медалі здобула для України на Європейських іграх 2015 миколаївська спортсменка Діана Шелестюк. Нещодавно дівчина повернулася додому. Про свої враження від змагань та планам на майбутнє вона поділилася із нашою знімальною групою. В індивідуальних стрибках з метрового трампліна вихованка заслужених тренерів України Сергія Гуменюка та Тетяна Мар'їнко поступилися менше 4 балів срібній призерці Луїзі Ставчинській із Німеччини. Другу бронзу здобула в синхронних стрибках з триметрового трампліна з Маргаритою Джусовою з Запоріжжя. Друзі і рідні радісно зустрічали спортсменку. В свою чергу Діана подякувала всім за підтримку і поділилася враженнями від Баку та своїх особистих виступів. Ну, естественно, довольна, конечно, не золотая, то есть еще есть куда стремиться и было куда. Ну, я не скажу, что я прям таки ехала и рассчитывала, что вот первое и все, ну, просто была цель медаль. Діана зауважила, що усі суперники були гідні, проте найважче було змагатися із представниками Росії та Німеччини. Також дівчина додала, що тепер буде намагатися показати не нижчі результати під час змагань у дорослій категорії. Дальше будем пробиваться уже по взрослым, потому что я уже из юноши вышла, то есть я теперь прихожу во взрослую команду и будем там добиваться результата. Тренер Діани розповів, що задоволений виступами своєї вихованки. Проте впевнений, що якщо б у них була можливість проводити більше тренувань, то вона б неодмінно вибрала б золото. Був у нас ще один снаряд трамплін 3 метри, де ми реально претендовали на золотую медаль. После двух финальных прыжков Диана лидировала, оставалось прыгнуть 2 прыжка и хорошо прыгнуть, и мы могли взять золото. Зараз з місцем тренувань дівчини проблеми, адже басейн, де раніше вона займалася, більше не працює. Про це більш детально у наступних випусках ТНМ. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.